до нас позивається «Нафтогаз» з позовом про відшкодування 33,8 мільйона гривень за підведення газопроводів високого і середнього тиску. У 2011, 12, 13 роках до населених пунктів, майже 20 населених пунктів, проводилися газопроводи високого і середнього тиску. Сокільська сільська рада, на той момент жодної об'єднаної громади не було, у 2015 році почались об'єднувати громади, була якби транзитом по відшкодуванню цих коштів між державою і «Нафтогазом». За словами Тетяни Криворучко, до 2014 року державні кошти поступали на рахунки сільради і проводилися усі виплати за виконані роботи. Того ж року фінансування припинилося. На той час ще Соколівська сільрада заборгувала «Нафтогазу» 5 мільйонів. Відтоді пеня і штрафні санкції зросли до 33 мільйонів гривень. Програли господарський суд, виграли апеляційний у Рівному. Нам приходить уже відповідь з касації, що ми таки програємо цей, і нас визнають правонаступником, ну, відповідно до закону про добровільне об'єднання, ми є правонаступником і активів, і пасивів усього, що нам досталося. Борг у 33 мільйони об'єднана територіальна громада виплатити не в змозі, каже заступник Жванецького голови ОТГ Тетяна Атаманюк. Ця сума майже увесь річний бюджет громади. У нас бюджет громади 36 мільйонів, це враховуючи, що багато субвенцій державних входить сюди, і на розвиток у нас залишається з цього бюджету лише 4 мільйони. Це непідйомна сума для громади. 33,8, якщо у нас зараз почнуть забирати кожного року навіть по цих 4, уявіть собі, скільки років громада просто не буде працювати і взагалі вмирає. Це і довіз дітей, і ремонт автобусів, і ремонт шкіл, і ремонт садочків, і благоустрій громади, і електроенергія. За словами адвоката Андрія Місяця, котрий представляє інтереси Жванецької ОТГ, у 2011 році на той час ще Сокільська сільрада уклала договір з «Нафтогазом» на встановлення газогону високого і середнього тиску. Але передбачалося, що Кабінет міністрів України надасть субвенцію в розмірі оцих коштів на будівництво цього газогону. В подальшому Кабінет міністрів субвенцію не надає, сільська рада не має чим повернути кошти «Нафтогазу». «Нафтогаз» що робить? Відповідно, звертається до суду. І ми зараз маємо ситуацію, подобається нам це, не подобається. Є рішення суду, яке набрало законної сили. Суд, постановляючи рішення, виходив з того, що відсутність чи наявність коштів у вигляді субвенції в бюджеті не є підставою для невиконання зобов'язань. Адвокат додає, вирішити ситуацію з Жванецькою ОТГ міг би Кабінет міністрів. Зараз взагалі розглядається питання підготовки позову і до Кабінету міністрів, можливо, про надання субвенції, і взагалі, можливо, про її визнання угоди недійсним, тому перегляду за нововиявленими обставинами. За словами голови Жванецької ОТГ Тетяни Криворучко, громада готується позиватися з Кабінетом міністрів. Михайло Жива, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Новини на першому.